Це спортивний зал третьої школи. Тут учасники крутих ігор поділились на команди вчителів та учнів. Перед початком змагань роблять розминку. Суддя змагань – учитель фізкультури Любомир Бензал. За його словами, організували круті ігри, щоб змінити підхід до уроків фізкультури у школі. Замінити урок фізкультури, він є вже такий заїжджений. Це є щось нове, що замінити урок фізкультури рухливими іграми для дітей. Все взято з програми, навчальної програми, але воно просто використовується як гра. Це як гра, але в кожній грі я повинен бути переможець. Ну, на сьогодні свято. Загалом переможця не буде, бо перемагає дружба. Учениця 5 класу Софія Бобровська проходить естафету з м'ячем. Цієї естафети в тому, що нам дають великий м'яч, і нам треба перекочувати через фішки, щоб не зачеркнути її, і правильно потрібно було передати, бо це також буде рахуватися помилкою. Вчителька французької мови Катерина Сагайдак у таких змаганнях бере участь вперше. Змагання спортивні, які допомагають згуртовувати нам дітей. Чесно кажучи, беру в перший раз участь в таких змаганнях. Важко, без тренування важко. Вже я переважно з дітками своїми ходжу до них на уроки, але ми граємо баскетбол. А такого плану змагання ми ще не мали, тому без тренування це не так легко. Сьогодні п'ятниця, спортивний день, і вчителів запросили взяти участь, підтримати цей день, позмагатися разом з дітьми. І, як бачимо, це виходить у нас цікаво, позитивно. Учасник команди старшокласників Андрій Гелюх розповідає, чому бере участь в крутих іграх. Тому що я люблю спорт з дитинства, це мені дуже подобається. Ну і була нагода пропустити пару уроків. В команді зібрані самі кращі спортсмени в нашому класі, ну і думаю, зі школи теж. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.